вітання! З вами у студії з новинами п'ятниці Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. Чергова відмова. Октябрський районний суд відмовив родині Левченків у клопотанні. Як впливає політична агітація у соціальних мережах на молодь Полтавщини? Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день польоту людини у космос. І знов відмова. Збіг чи закономірність? Октябрський районний суд розглянув клопотання родини Левченків у справі смертельного ДТП в центрі міста. Нагадаємо, 6 листопада 14-річного Артема Левченка збив позашляховик, за кермом якого була 34-річна Наталія Саєнко. Від отриманих травм через 2 місяці підліток помер у лікарні. Деталі про розгляд клопотання розкаже Ірина Щербак. Вкотре розгляд справи затягується в часі. В залі засідань сторони чекають на суддю. За 40 хвилин служителька Феміди з'являється. Засідання розпочато. Розглядається клопотання Левченко Наталії Михайлівни про доповнення ухвали слідчого судді від 19.03.2019 року фактичними даними, які мають суттєве значення для експертизи. В клопотанні потерпілі просять додати до ухвали суду перші покази свідків. Зокрема, швидкість автомобіля та смуга, якою рухалась Наталія Саєнко. Адже дані, вказані в ухвалі, та перші покази свідків різняться. Свідок листиця зазначає, водночас побачив, що на проїзній частині рухається автомобіль зі швидкістю, на мою думку, близько 60-70 км на годину, та який, не змінюючи напрямку свого руху, подальше ускорено їздив на вищезазначеного велосипедиста. Вважаю, що швидкість руху 50-60 км, яка вказана в ухвалі від 19-го, не відповідає показам свідка лисиці, тому впливає на дослідження та прийняте рішення. Мама загиблого Наталія Левченко доповнила виступ адвоката. Жінка попрохала справедливого розслідування. Учитывая то, що після удара дитина упав по достатньо такой серйозна траєкторія, тобто він оказався далеко від пішохідного переходу, де був завершений наїзд на нього. Тому скорість, вказана Саєнко, 50 км в час, не відповідає дійсності. Сторона ж захисту прохає відхилити клопотання. Вважає його необґрунтованим. Вважаю доводи, викладені у вказаному клопотанні, необґрунтованими, а саме подання такого клопотання таким, що не ґрунтується на вимогах кримінально-процесуального закону. Розглянувши клопотання та заслухавши всі сторони, суд знову вирішив відмовити у задоволенні клопотання. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Громадський контроль за дорогами Полтавщини. Народний депутат-захисник Артем Вітко у Верховній Раді звернувся до влади з вимогою гарантувати проведення ремонту доріг на Полтавщині. Пообіцяв, разом з громадою проконтролює весь процес та якість ремонтних робіт. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Народний обранець Артем Вітко у Верховній Раді неодноразово звертав увагу чиновників на проблеми Полтавщини. Під час чергового брифінгу він підняв питання стану доріг. Хотів би вас проінформувати щодо кричущого стану доріг саме на Полтавщині. Навесні сніг сходить разом з асфальтом, а в деяких районах під снігом цього асфальту ніколи і не було. Замість доріг у нас на Полтавщині напрямки. Замість дорожнього покриття – яма на ямі. Люди не можуть доїхати до лікарні, до школи. Захист людей – це є мій пріоритет у моїй діяльності. За сприяння нардепа Комітетом із питань бюджету України на ремонт доріг у Полтавській області було виділено 633 мільйона гривень. П'ята частина з них – для Кобиляцького, Чутівського, Машівського, Карлівського, Козельщинського і Новосанжарського районів. Під час свого виступу Артем Вітко наголосив, аби кошти використали за призначенням, він разом з громадою буде слідкувати за процесом реалізації фінансування. Для того, щоб не змогли чиновники, корупціонери вкрасти ці гроші, ми повинні разом з людьми встановити чіткий депутатський та громадський контроль. І цей контроль зараз ми встановлюємо. У різних районах Полтавщини було проведення круглі столи, на яких представники громадськості Полтавщини, громадської організації «Народний захисник» та дуже багато різних антикорупційних платформ досягли згоди щодо громадського там контролю безпосередньо за використанням грошей та якість виконання цих робіт.
За ініціативи Артема Вітка було створено громадський рух «Не дамо вкрасти». Окрім цього, народний депутат додав, це тільки початок. Він пообіцяв, проблему доріг Полтавщини буде тримати під контролем і сприятиме в подальшому фінансуванні державою на їх ремонт. Євген Сакун, Анна Ружін, Ольга Саламаха, власний кореспондент телеканалу «Центральний». А народний депутат з Полтавщини Юрій Бублик закликав кандидатів у президенти не створювати істерики навколо виборів. Під час брифінгу у Верховній Раді він звернувся до чинного президента, до Кабінету міністрів та народу з проханням провести чесно другий тур виборів. Він наголосив на тому, що незалежно від того, хто стане президентом, курс України до Євро та НАТО не має змінитися, адже він прописаний у законодавстві. Бажаю мудрості чинному президенту, бажаю мудрості новообраному президенту і закликаю від всієї полтавської громади провести чесні вибори, не нагнітати істерії і не рвати країну. Після виборів нам далі також разом з вами жити, працювати, йти на парламентські вибори, формувати нову більшість в парламенті, обирати новий уряд. Життя продовжується і після виборів. Звичайно, хочеться бути вічним царем, я то розумію, але демократія, вона не зовсім ідеальна, як то говорять, але нічого кращого в світі не придумали. Тому закликаю до мудрості, справедливості і чесності в проведенні виборчої кампанії. Результати на прикладах. Відбулось виїзне розширене засідання колегії облдержадміністрації. Цього разу нараду провели в Щербанівській об'єднаній територіальній громаді. Говорили про успішне впровадження реформи децентралізації. В ході колегії чиновники оглянули об'єкти Щербанівської ОТГ, які створили чи оновили після об'єднання. Які успішні проекти вдалося реалізувати громаді, знає Ірина Щербак. Розпочалось засідання виїзної колегії облдержадміністрації з огляду оновленої Росошинської гімназії, яка знаходиться на території Щербанівської ОТГ. Близько 4 місяці тому її термомодернізували. Відбулося утеплення фасаду, замінили вікна на енергозберігаючі. Діти, навіть не тільки діти, а весь педагогічний колектив, ми відчули різницю в температурі, тому що за межі норми ми і тоді, правда, не виходили санітарних, але зараз набагато краще. Найбільше це відчулося на економії газу. Оглянули школу зсередини. Зокрема, побували в перших класах, створених за стандартами нової української школи. Далі учасники відправились на будівництво фізкультурно-оздоровчого басейну. Його планують завершити до кінця цього року. За словами виконуючого обов'язки голови облдержадміністрації Романа Товстого, такі виїзні колегії дають змогу на власні очі оглянути переваги та проблеми, які є на місцях, а також поділитися успішним досвідом з колегами. Чому в Щербанівській об'єднаній територіальній громаді? Тому що це одна із тих громад, яка тісно співпрацює як з обласним, так і з державним бюджетом. І тут дійсно є ті локації, які ми можемо презентувати, показати і направити керівників районних державних адміністрацій, об'єднаних територіальних громад на ту співпрацю, яка відбувається зараз з паном Проциком. Наступним об'єктом, з яким знайомились члени колегії, став новий дитячий садок «Яблунька». Його побудували за кошти громади спільно з державним фінансуванням. Голова Коломацької ОТГ Євген Почечун зацікавився об'єктом. Адже зараз це актуальне питання для їхньої громади. Зараз у нас стоїть проблема, як бути у нас садочком, адже питання є, його потрібно робити, і є декілька варіантів. Ну, ми зараз вибираємо саму золоту середину, щоб зробити такий садочок, щоб також можна було приїхати і ахнути. Після дитсадка відправились на будівництво нової амбулаторії, яку планують завершити влітку цього року. Зведені стіни, зараз монтується перекриття. Почали ми близько місяця тому і, в принципі, такими темпами то плануємо вже за 2 місяці завершити. Це буде нова амбулаторія, 472 квадратних метри, вона за нормами розрахована на 7 лікарів і десь обслуговуватиме до 10 тисяч населення. Після огляду об'єктів відбулось саме засідання колегії. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».
Лайк замість цукру. Останніми роками значно зросла кількість користувачів у Фейсбуці та Інстаграм. Тому політики скористалися цією ситуацією у повній мірі. Це один з найдешевших та ефективних способів привернути до себе увагу виборців. Як впливає політична агітація на людей у соціальних мережах, дізнавалася Марина Покщина. На сторінці новин на Фейсбуці майже кожен п'ятий пост політичний, а саме агітація перед виборами. Владислав Моршна, обираючи свого кандидата, не звертав уваги на інформацію у соціальних мережах. Говорить, ще рік тому знав, за кого віддасть свій голос. Всю передвиборчу програму бачив в соцмережах, бачив на бікбордах, на вивісках, читав, знайомився, але чомусь всі пропонують тільки популістичні вислови і нічого більшого. Я вже давно визначився своїм кандидатом, голосую за нього з першого дня виборів, і повністю віддаю себе йому. Аналітичний психолог Катерина Гальцберг давно досліджує вплив соціальних мереж на свідомість людини. Говорить, найчастіше політичні пости породжують агресію навіть у колі друзів та родини. Тому на фоні різних поглядів між близькими трапляються конфлікти. І вони намагаються шукати однодумців. У мене є якась думка, хтось сперечається зі мною. Ну, наприклад, я її забанив, і в мене цієї думки вже немає. А вона, можливо, зовсім протилежна. Ну, ми не вміємо іноді цю думку виражати, ну, скажімо, толерантно. І через це один одного видалили з друзів. Все, в нас цієї думки нема. І ми оточили себе людьми, які повністю поділяють нашу думку. Аналітики переконують, якихось спеціальних правил агітації у соціальних мережах не існує. Так як, наприклад, класичним засобам масової інформації є ряд правил. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення дуже ретельно за ними спостерігає, щоб усе було згідно з чинним законодавством. Якщо ми беремо зараз мережу інтернету і соціальні мережі, то ці правила, на жаль, у більшості своєї не діють. Хоча є і позитивна тенденція, кандидати вже починають викладати певну звітність, наприклад, щодо розміщення реклами в Facebook. Але це стосується реклами офіційних сторінок і офіційних роліків. Якщо ми беремо чорну рекламу, засоби чорного піару, якісь антипрограми проти інших кандидатів, цього не відбувається. І насправді інтернет, він дозволяє проводити такі неправові практики, займатися агітацією і розміщувати там джинсу. Не дивлячись на те, що на вибір Владислава Моршни агітація у соціальних мережах не вплинула зовсім, родичі та знайомі його постійно читають інформацію у Фейсбуці та постійно змінюють свою точку зору. Скажу чесно, в моїх близьких, в сім'ї, в знайомих були такі люди, які міняли свої погляди. Почитали одне, розмовляють про одне. Побачили пост в Фейсбуці одного кандидата, сподобався, все, голосую за іншого. Це відчасті десь не є неправильним, тому що якщо ви визначаєтесь, якщо ви бачите кандидата, держіть свою думку до останнього. Марина Покщина, Ольга Соломаха, Сергій Лещенко, Роман Пух, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Замало бути добрим, треба чинити добро. У Полтаві підбили підсумки регіонального конкурсу «Благодійна Полтавщина-2018». На ньому відзначили найактивніших у минулому році доброчинців, меценатів, волонтерів, представників молодіжних спільнот та благодійних організацій області. Такий захід у місті провели уперше. Ольга – майбутня лікарка. І хоча вчиться лише на першому курсі, із шкільних років займається благодійністю та впевнена, волонтерство примножує можливості допомагати людям, розвиває необхідні якості, характер у медика, здатність співчувати, відданість, альтруїзм. Ми допомагаємо діткам, ходимо в онкогематологічний центр, даримо подарочки, розвиваючі ігри з ними граємо. Також ходимо в реабілітаційний центр, там, де діти після там, аварії, операції, або просто там вони з різними синдромами. Основна суть регіонального конкурсу – заохотити, мотивувати і підтримати волонтерів, надихнути їх на нові подвиги і добрі вчинки. Ініціатори і організатори – благодійники фонду «Карітас Полтава». Проте на рівні держави захід проводять не перший рік. З
саме це благодійний конкурс «Благодійна Полтавщина» в першій Полтаві, але в Україні вона вже існує з 2012 року. Засновниками цього конкурсу є Асоціація благодійників України і назвали вони відповідно цю назву «Благодійна Україна». Номінацій кілька. Регіональна благодійність, якщо соціальний проект впровадили не менше, ніж у трьох районах області. Корпоративна благодійність для підприємців та фірм, колективне волонтерство. Найвища нагорода – статуетка «Ангел добра». У Тетяни Безотосної вся родина – волонтери. Нині жінка очолює Полтава Волінтер Ком'юніті. Підтримують полтавських євреїв. Організовують дозвілля для дітей та молоді з інвалідністю. Годують безпритульних тварин. Волонтерство, благодійність – це для мене вже як спосіб життя, мабуть, просто. Я вже, мабуть, без цього не можу. Я займаюся волонтерством взагалі більше 7 років. Від благодійників Полтавщини на конкурс надійшло 34 заявки. Відзначили 12 лауреатів у 4 номінаціях. Лариса Шило, Сергій Сепітий, телевізійний канал «Центральний». Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день польоту людини у космос. В нашій країні своє професійне свято відзначають працівники ракетно-космічної галузі України. Увертюра космічної ери 58 років потому. Так назвали свій захід працівники Полтавського музею авіації і космонавтики, запросивши в гості ветеранів космодрому Байконур. 12 квітня 1961 року о 9 годині 7 хвилині з космодрому Байконур у Казахстані за командою видатного українського вченого Сергія Корольова стартував космічний корабель «Восток-1», пілотований 27-річним старшим лейтенантом Юрієм Гагаріним. Через 10 хвилин корабель вийшов на орбіту, після чого від нього відділилася капсула з космонавтом, з яким підтримувався двосторонній зв'язок. За 108 хвилин він подолав 41 тисячу кілометрів і, здійснивши виток навколо Землі, успішно приземлився. Саме на честь цієї події, першого польоту людини в космос, в 2011 році Організацію Об'єднаних Націй встановлено Міжнародний день польоту людини до космосу. В Україні ж своє професійне свято працівники ракетно-космічної галузі відзначають згідно з указом президента Леоніда Кучми з 1997 року. Саме з Байконуру стартував в космос Юрій Гагарін, розповідають ветерани космодрому. Полтавка Вероніка Шостак служила там в секретній частині з 1978 по 90-й роки. Жінка говорить, Байконур – то була держава в державі. Та пригадує, один з найяскравіших пусків в її житті. Найбільше, який мені подобався пуск, це був француз. Коли він піднявся в космосі туди, наверх, і вийшло, що як будто ракета пішла вниз, думаю, от все, буде аварійний пуск. А потім так легко-легко плавно подіймалося. Це була така траєкторія. І представляєте, от після ракети йде білий дім, дим і закат сонця. От представляєте, яка красота. Послухати увертюру космічної ери до Полтавського музею авіації і космонавтики, окрім байконурівців, завітало й чимало молоді. Перший політ в космос ознаменував початок космічної ери. Саме завдяки цим надбанням людству зараз вдається розвинутися навіть до того, що скоро ми зможемо потрапити на Марс. Цього дня відвідувачі Полтавського музею авіації і космонавтики мали можливість побачити експозицію та більше дізнатися про початок космічної ери та саме про космодром Байконур. Сергій Блавацький, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Полтавщина палає. Вже не один тиждень масове спалювання сухої трави, залишків рослинності, очерету перетворюється на справжнє екологічне лихо. Трав'яні пожежі призводять до зниження родючості ґрунту, в атмосферу масово викидається вуглекислий газ, що посилює так званий парниковий ефект зміни клімату. Нерідко вогонь призводить до лісових пожеж, горять приватні та присадибні будинки. Були вже і випадки загибелі людей від стихійного неконтрольованого полум'я. Днями наші кореспонденти побували у Лубенському районі, де горять ще й болота. Калайдинцевське лісництво. З цих мальовничих пагорбів гарно видно старицю річки Удай, що розмежовує Лубенський та Чорнухінський райони. Також тут на власні очі можна пересвідчитися в шкоді стихійного випалювання минулорічної трави та сухостою. Люди, випалюючи траву, не замислюються над тим, що може перейти пожежа в болото, а в болоті знаходяться звірі і птахи, яких ми випускаємо щороку у мисливські угіддя для того, щоб збільшити їх популяцію в нашому регіоні.
Сотні саме таких диких качок щороку випускають лісники в свої мисливські угіддя. Розводять їх у качатнику приміського лісництва. В цьому будиночку качка, яка сидить на кладці. Бачите ось? Я не знаю, скільки там є, я думаю, а ось... Ось, бачите? Пішла, прогнала її, так? Ось скільки яєць. Ага. В початку травня десь гулів 200 молодняку, може трошки більше. В пруд ми випускаємо в кінці літа 150 гулів десь в мисливські угіддя. Окрім качок, у шести вольєрах лісники розводять і зайця-русака, диких кролів європейських. Їх теж випускають в угіддя. З цього року заснували й фазанарій з маточним поголів'ям. Фазанів вважають перспективним видом для Полтавщини. Є необхідність. Необхідність в збільшенні видів Державного мисливського фонду. Справа в тому, що на сьогоднішній день зменшиться кількість боліт, зменшиться кількість водоплавної дичини. Тому треба її чимось заміняти. Тобто треба думати про альтернативні види. Альтернативним видом на сьогоднішній день є фазан. Всі ці зусилля лісників стають марними після пожеж, які виникають від стихійного випалювання залишків сухої рослинності. Остання на болоті, що неподалік Лубен, сталася кілька днів тому. Лісники боролися з червоним півнем зранку до темряви. Не допустити поширення вогню в ліс допомогли і мінералізовані смуги. Тут були залучені працівники лісової охорони приміського лісництва, які були розставлені по периметру кромки ліс даної пожежі, і цим самим попереджали проникнення вогню в ліс. Тобто люди розтяглися і чекали вогонь на самій мінералізованій полосі. Скільки людей працювало? Близько 15 чоловік. Місцеві селяни розповідають, що вони чи не щодня бачать, як в небо піднімаються чорні стовпи диму. Вночі палає небосхил. Ось в цих болотах гинуть сотні тварин та птахів, які не в змозі втекти від пекельного полум'я. Паліїв знайти і довести їх вину надзвичайно важко. Наприклад, пожежу в цій місцевості могли спричинити і відпочиваючи поблизу річки, що неподалік. Люди могли просто залишити після себе непогашене багаття та не замислюються про наслідки. Для цієї місцини це збіднення видового складу рослинності, забур'янення. У вогні гинуть комахи, знищуються місця гніздування птахів, які з випалених місць зникають назавжди. Гинуть практично всі дрібні тварини. Тікають звідси дикі кабани, пошкоджуються чи просто згорають дерева. Їдкий дим не переносять алегретики. Часто він стає і отруйним. Полтавське обласне управління лісового та мисливського господарства закликає громадян не порушувати правила пожежної безпеки в лісі, дотримуватися їх, пожеженебезпечний період, не розводити багаття в лісі, відпочивати лише в спеціально відведених місцях. Лісівники Полтавщини подбали про те, щоб в лісі були створені комфортні умови. У нас є спеціальні місця відпочинку, де можна цивілізовано відпочити і не йти всередину лісу, і не палить багаття, не створюючи клопоту ні собі, ні природі. Сергій Блавацький, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Врятували від шахрая. Полтавці допомогли затримати афериста із Луганська, який ошукав пенсіонерку та приїхав за грошима. Злочинця спіймали на гарячому в момент, коли бабуся передавала гроші. Перехожі, побачивши картину, кинулися ловити шахрая. Деталі у сюжеті. Полтавці Валентині Власовій зателефонували, коли вона займалася господарством. Голос жіночий, схожий на колишню співробітницю. Повідомив, що сталася аварія, благає про допомогу. Позвонила, і такий плачущий голос. Так і так, ти поможеш, зможеш допомогти. Я попала в дорожньо-транспортне происшествие, мені треба... Деньги. Жінка одразу погодилась допомогти. Передала незнайомцю всі гроші, які відкладала на чорний день. У момент передачі раптово з'явився племінник. Він вийшов з подвір'я і в цей момент тітка передала йому кошти. Він їх взяв до рук, я зрозумів, що щось не то. Вихватив у нього гроші і він почав тікати. Сів він в автомобіль, завели автомобіля та почали рух. Я перегородив машину з собою, ліг на капот, щоб він мене не скинув і тримався. Він почав їхати назад. На крик Сергія вибігли із сусідніх дворів друзі. Побачивши хлопця на капоті чужого авто, заблокували виїзд своїми машинами.
Ми з товаришами вибігли на двір та побачили, що Сергій знаходиться на капоті автомобіля Chevrolet Aveo, і ну, відразу зрозуміли, що щось трапилось не те. Ну, вирішили з хлопцями відразу, і це буквально долі секунди, взяли ключі від власних автівок та заблокували з усіх сторін проїзд даному авто, щоб він не мог нікуди втікти. Незнайомець з водієм зачинився у машині. Там і були, доки не приїхала поліція. Вони мовчки сиділи, спілкувалися між собою, і все, ми не слышали, вони закрили всі двері. Коли поліція тільки під'їхала, тоді вони тільки почали виходити з машини. Яким Сергієм говорив постійно. Йому Ігор постійно кричав, заберіть у нього телефон, ну, потім під'їхала друга з пенсії, тільки забрала телефон. Затриманим виявився 44-річний житель Луганської області. Він кілька днів тому приїхав до Полтави нібито у справах. Поліцейським розповів, що забрати гроші у жінки попросив знайомий. За фактом шахрайства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Однак підозрюваного не затримали. Чинним законодавством це не передбачено. За даним фактом у відділенні поліції номер 1 міста Полтава розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Це замах на шахрайство. Санкція даної статті передбачає покарання у виді чималого штрафу, громадських або управних робіт, а також обмеження волі на строк до 3 років. Запобіжний захід відносно даної особи не обирався. Він зараз знаходиться в місті Полтаві і перебуває до слідчого за першим викликом. Ошукана Валентина Власова тепер буде на поготові. І читала, і слышала. Надо ж сама таке вляпалась. Ще більше актуальних новин з життя Полтави і області у нашій рубриці «Актуально» не перемикайте.